Рівнянин продавав незаконну техніку для прослуховування. Торговця днями затримали працівники СБУ, коли він отримав чергову контрабандну посилку із спеціальними технічними засобами негласного отримання інформації. Виявилося, що зловмисник не один раз замовляв в інтернеті мікрофони, які є забороненими в Україні, а потім продавав їх так само у мережі. Наразі за фактами контрабанди та незаконного придбання та збуту спеціальних технічних засобів відкриті кримінальні провадження. Недотримання графіку руху, відмова в перевезенні пільговиків і поганий стан маршруток. Такі скарги на рівненських перевізників надходять в управління транспорту та зв'язку міста. Про це під час засідання міськвиконкому повідомив начальник управління Віталій Миронюк. За його словами, найбільше скарг надходило щодо недотримання графіку руху маршрутками. Пізніший виїзд на маршрути зранку та раніший з'їзд ввечері. Так, цьогоріч ми розірвали договори із трьома перевізниками за недотримання умов договору. Також ми зазначили, що до Великодня приведемо в належний стан маршрутки міста. Змушений констатувати, що наразі ще 15-17% маршруток не відповідають вимогам, зазначив Віталій Миронюк. У Фейсбуці з'явилася світлина, на якій надзвичайний та повноважний посол Республіки Хорватія Томіслав Відошевич прогулюється у тунелі кохання, що на Рівненщині. Відомо, що Томіслав Відошевич відвідував Луцьк, де у нього були заплановані зустрічі. Вочевидь, дорогою він заїхав подивитися на особливу місцину Рівненщини. У Києві силовики затримали злочинців, які торгували органами малозабезпечених. Серед зловмисників були не тільки громадяни України, але й іноземці. Силовики встановили, що торгівці підшукували малозабезпечених українців і підбурювали їх продати нирку, обіцяючи моментальний фінансовий прибуток. Усі процедури проходили під виглядом лікувального туризму. З одного клієнта злочинці отримували від 80 до 100 тисяч доларів, в той час як самим донорам діставалося від 13 до 15 тисяч. Після того, як нирку вилучали, її направляли за кордоном хірургам. Щомісяця злочинці забезпечували 4-5 клієнтів. Зараз правоохоронці затримали 6 учасників групи. Злочинцям загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі із повною конфіскацією майна. В двох цехових приміщеннях швейного виробництва Харкова, де виготовляли речі під брендом відомих марок, провели ошуки. Заходи проводилися в рамках кримінального провадження, розпочатого за повідомленням оперативних підрозділів прикордонного відомства. Надалі готову продукцію планувалося незаконно перемістити на територію РФ для подальшої реалізації. В ході обшуку було вилучені чорнові записи бухгалтерії, оргтехніка, грошові кошти і готова продукція. В цілому сума вилученого становить близько 2 мільйони гривень. 22 людини працювали там із порушенням чинного законодавства. Нацбанк ввів обіг срібну пам'ятну монету «Лев» номіналом 5 гривень і тиражем 4 тисячі штук. Присвячена вона Леву і його втіленням на пам'ятках культури Київської Русі. Відзначають, що на аверсі монети вгорі розміщено малий державний герб, напис «Україна», рік карбування монети і номінал 5 гривень. Позолочений лев – фрагменти з тарілки 13 століття. Праворуч – загальний вигляд тарілки. На реверсі монети зображена голова лева і фрагмент унікального шиферного рельєфу із Києво-Печерської лаври із зображенням левів. У Сирії сталася нова хімічна атака. Цього разу потерпає місто Карфзіта на півночі країни. Про це повідомив німецький журналіст Джуліан Рьопке у своєму твіттер. За його словами, він отримав інформацію про атаку хлорином. Пізніше журналіст оприлюднив відео, на якому видно, як один із сирійських вертольотів Мі-8 скидає бомбу. Ізоляцією Росії погрозив Білий Дім, якщо Москва і далі підтримуватиме режим Асада в Сирії. Це ультиматум Кремлю, якщо Вашингтон і Москва не досягнуть угоди щодо Сирії. Про це заявив офіційний представник США Шон Спайсер. І водночас на переговори до Москви відразу із саміту Великої Сімки прибув американський держсекретар Рекс Тілерсон. Що він там робить, дізнатися неможливо, адже його розклад для преси закритий. В Англії на полі для гольфу знайшли старовинний меч. Команда землекопів виявила його, коли копала ставок. На мечі вигравіровані слова, птахи і тварини. Він інкрустований сріблом. Вважається, що зброя залишилася після битви, у якій сили вірні Генріху II відтіснили бунтівну армію графа Лестера в болото і перебили їх. Меч стирчав з ковша ескаватора ручкою вгору. Це було дивно насправді. Нам пощастило, що ковш ескаватора не зламав його. Я знаходив монети, старі пляшки, але не викопував нічого подібного, розповідає землекоп. Меч направили істориком для подальшого вивчення.